У Києві напередодні влаштували справжнє свято для собак та їхніх власників – «Сіркофест». Чотирилапі демонстрували свої таланти та змагалися у слухняності і вправності, незалежно від породи. Більше про звитяги хвостатих спортсменів розкаже Катерина Сривкова. Цього безпородного красення син Оксани привіз із непідконтрольної території ще цуценям. Відтоді хвостатий став справжнім членом родини. Зовут його боцман Дебуцефал Дмитрійович. Він жив в 58-й бригаді, противовоздушна оборона, допомагав ребятам виявляти безпілотники, лаял на літаючі предмети. І до сих пор у нього так оно і осталося. Він вичисляє іменно воєнні самоліти, вертольоти. Такі гражданські його не цікавлять. Уже понад рік пес звикає до мирного життя, однак і досі попереджає про наближення гелікоптерів. Буцефал помічає його за 7 хвилин до появи у полі зору. Ніхто ще не бачить вертольота, не слышить звуків. Він нас предупреждає, з якої сторони це буде йти. І всім показує застава в ружьо. Треба зустрічати ворога в лицо. Спортивні ігри в таких випадках чудово допомагають чотирилапим в адаптації. Тут до змагань допускають усіх, незалежно від породи. Оцінюють уміння песика, взаємодію з господарем, а також красу та догляд. Хочеться просто донести до людей, що ці собаки нічим не хуже. Вони точно так же обучаємі, точно так же контактні. І, в принципі, з ними можна добиватися колосальних результатів. От. І просто вони такі ж любящі, такі ж ласкаві, такі ж вірні друзі. Німецька вівчарка Хельга – одна з найвправніших собак світу у догпулері. Це біг та стрибки з парними кільцями. Вона обійшла сотню суперників з різних країн і посіла друге місце на чемпіонаті світу, який відбувся місяць тому у Празі. Це наш улюблений вид спорту, яким ми займаємося вже 2 роки. Це собака-іграка, яка грає 24 години в сутки. Вона не перестає гратися зі мною вдома, вона постійно требує, щоб їй щось побросати. Такі змагання рейтингові. Учасники протягом року заробляють та накопичують бали, за якими потім визначають представника України на світових першостях. Наступний турнір відбудеться 1 грудня у Дніпрі. Катерина Сривкова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер.